Рада міністрів Бельгії вже схвалила військову допомогу Україні, і наша держава отримує 100 мільйонів євро для обслуговування бойових літаків F-16. Про це повідомляє Censornet із посиланням на бельгійського міністра оборони. Отже, за його словами, українські технічні працівники вже розпочали навчання в оперативному обслуговуванні парку F-16. І крім того, Бельгія допомагатиме у підготовці українських пілотів до управління бойовими літаками. Їхнє навчання буде відбуватися у Данії, а ми нагадаємо, що Бельгія – це одна із 13 країн членів так званої коаліції F-16, яку очолюють Нідерланди, Данія та Сполучені Штати Америки.